Те, що ми п'ємо, безпосередньо впливає на стан здоров'я кожного. За словами лікарів, вода, яку ми споживаємо вдома з кранів, взагалі не відповідає стандартам якісної питної води. Ми живемо у ендемічній зоні, де є проблема катастрофічна з водою. По-перше, це є наші паводки майже щомісячні, так? По-друге, це є проблема в тому, що в нас немає каналізації. Я би не ризикнула просто випити воду з крана. Переконатись у тому, що вода на Закарпатті дійсно на найвищої якості, може чи не кожен місцевий. Вода в нашому краї, так? Це є, містить великий вміст желіза, це можуть сказати всі жителі Мукачева, але не всі, а більшість район – це Червоногірна і Підмонастир. У нас вода просто оранжевого кольору. Якщо люди собі проводять самі воду, да, хочуть десь своє русло знайти, значить вода тече оранжева. Дуже часто вода може бути сірководень, да? Ну, пахне такими дійсно протухшими яйцями. Да? І люди цю воду вживають. Не представляю, що п'ють мешканці районів, мікрорайонів, які живуть на 5-му, 9-му поверсі, в яких періодично відключається вода. І в якому стані ті труби, ми можемо їх подивитися, коли роблять якийсь ремонт. Я би ту воду просто не пила. Як лікар ультразвукової діагностики пані Вікторія запевняє, найбільше від поганої якості води страждають наші нирки. Ми бачимо, що? Бачимо на УЗІ часто у діточок, навіть маленького віку, навіть новонароджених. Ми їх рахуємо, що це сечокислий діатез. Ну, це є утворення вже мікролітів, якби осаду в нирках. Нирки – це є наш природний фільтр, і ми маємо за нього думати. Найбільше страждають від ниркових хвороб і є уразливою категорією населення – діти. Дуже часто ми вже в новонароджених діточок маємо солі в нирках. Діти віку такого вже садочка або шкільного віку приходять із болями, ріжучими болями, ниючими болями. У них вже є камінцята. І це є нагальна наша проблема і дуже велика проблема в цьому плані. Щоб пити якісну воду, обов'язково варто вдома її фільтрувати. В принципі, вдома нас дуже рятує фільтр. У нас є фільтр з ультрафіолетовою очисткою. Це є фільтр, який не забирає мінералізацію, але забирає бактерії і віруси, які можуть бути в тому, в питній воді. Ну і плюс, відповідно, pH нормальна, яка нам треба. Хибною є думка, що бутильована вода 100% хорошої якості. Того, що бутилі в нас пластикові, біосфеноли під час того, як скільки, ви не знаєте, скільки вже та вода стоїть в тому бутлі, ну і плюс вдома постоїть там тиждень, так? Це всасує, вода в собі вбирає ці біосфеноли, а ми тим кормимо своїх діточок, так? Плюс виробники не є завжди чисті на руку, но не завжди турбуються про своїх якби покупців, і більшість із них додає в цю водичку антибіотики. Тож, з метою попередження негативного впливу питної води на стан здоров'я, фахівці рекомендують для питних потреб використовувати тільки кип'ячену воду або очищену та мінеральну.